першочергове на засіданні Ужгородської міської ради депутатський корпус підтримав фінансово військових та їх родини. Це наше сьогодні основне завдання, але крім цих військових частин, які в нас розташовані на території нашого міста, до нас звертаються інші військові частини, і ми сьогодні також прийняли рішення про надання допомоги 500 000 гривень одній з військових частин щодо підтримки сімей загиблих наших героїв. Це одноразова допомога в сумі 200 000 гривень сім'ї. Це крім того, що гарантувала держава. Крім того, нами передбачені пільги для дітей, для сімей військовослужбовців. Буде створений у нас окремий підрозділ на базі департаменту соціальної допомоги, де буде саме займатися сім'ями як і загиблих наших героїв, так і учасниками бойових дій. Також у нас є програма щодо закупівлі житла родинам військовослужбовців. Обговорили питання проблемного комунального майна, які потребують врегулювання. Зокрема, йшлося про приміщення сервісного центру поліції. Наразі його займають без договору оренди. Закінчився договір оренди ще перед війною, і наразі абсолютно незаконно сервісний центр поліції займає це приміщення. Тобто жодних підстав для того, що займати ці приміщення, у них немає. У випадку, якби закінчився договір вже після введення військового стану, то він продовжився автоматично до кінця дії військового стану. Наразі там питання і справа в судах, вже в апеляції. І сервісний центр незаконно займається приміщенням. Майже на 4% перевиконали бюджет міста за 9 місяців 2023 року. У порівнянні з минулим роком це більше на 16%. Депутати затвердили звіт про головний фінансовий документ міста. У рамках реформи медичної галузі, яку планують до квітня 2024 року завершити, в Ужгороді об'єднають та оптимізують мережу закладів охорони здоров'я. Міський пологовий будинок, міська поліклініка, міська клінічна лікарня по вулиці Грибоєдова, дитяча лікарня. І ми їх приєднали до колишньої залізнодорожньої лікарні, яка зараз називається Ужгородська міська багатопрофільна клінічна лікарня по вулиці Минайській. Буде один керівник, будуть відповідно заступники, а у цих колишніх окремих лікарнях будуть директора, які де колись були головні лікарі. Завдання основне – це якісні медичні послуги населенню нашого міста. Будуть один, там одна бухгалтерія, буде один, наприклад, управління, там відділ кадрів. Тому певна частина працівників, звичайно, прийдеться звільнити. Депутати внесли зміни у низку програм життєдіяльності міста. Також йшлося про готовність до перших морозів, які прогнозують наступного тижня, та й до зими загалом. Місто готове до початку зимового сезону. Осінньо-зимового сезону ми готові також, якщо будуть перший сніг, перші заморозки, для того, щоб в першу чергу як і пішоходи, так і транспортні засоби були убезпечені, були почищені шляхи, були посипані. У нас закуплена і соляна суміш, і піщана суміш. Техніка готова, пройшла всі регламентні роботи, всі працівники проінструктовані. Це вже нас не вперше нам доводиться працювати, тому ми, звичайно, готові. Будемо працювати. Зараз ще, бачите, в місті декуди тривають поточні ремонти. Це називається зараз зимове утримання шляхів. У рамках заходів підготовки до зими та утримання вулично-шляхової мережі 17 листопада у місті стартує цілодобове чергування водіїв та спеціалізованої техніки на базі КШЕПу. Працівниками КП КШЕП було розміщено контейнери для протилежалегної суміші, і при пониженні температури буде розвезено протилежалегну суміш на всі підйоми, всі пішохідні переходи та автобусні зупинки. Враховуючи всі бюджетні асигнування, які є наявні для організації робіт з благоустрою, в поточному місяці ще заплановано завершення робіт з поточного ремонту міських шляхів, ліквідацію вибоїн за вимогами патрульної поліції. Також завершення робіт з поточного ремонту внутрішньоквартальних проїздів по вулиці Грушевського, зокрема, кілька проїздів ще плануємо завершити. Бетонування майданчиків для селективних сміттєзбірників, які зараз будуть масово розставлятися на території міста. Депутати не оминули увагою потребу містян, які опинилися у скруті, у матеріальній допомозі.